Друзі, ми впорались і геть навіть не побили. 12 варіантів назв увійдуть до списку голосування для перейменування Южного. Остаточний перелік пропозицій робоча група затвердила 19 вересня. З попереднього списку виключили Порторіяно і додали 7 інших назв. Кожен пункт вирішили включати окремо, та голосування не допомогло. Лише урізало список аж до 2 варіантів. Тому робоча група повернулась до рейтингового списку і залишила його без змін. Цей список вже буде представлений на розгляд громадськості. Я вважав, що якщо навіть під ті критерії попало тільки спочатку 6 назв, добре, що були внесені певна інформація стосовно того, якою ми не володіли раніше, і тому зібралося цих 12 чи 13 назв, для чого тоді їх вже було ще раз переварювати, якщо, в принципі, на попередньому засіданні члени комісії визначилися якби з тим, що от ці назви ми будемо обговорювати і виставляти на обговорення. Подальша процедура для мене давала мені впевненість в правильності того, що я пропоную, бо подальша процедура, вона долучить більше людей до обговорення, вона відсіє тих, хто не хоче про це нічого знати, вона спродукує ту активну частину нашого міста, активних людей нашого міста, які своїми знаннями, своїм аналізом, своїм зваженим підходом донесуть більше інформації стосовно того чи іншої назви, і таким чином в дебатах з ними викристалізується щось те, можливо, буде, скоріше всього, це буде не одна назва, яка буде запропонована нашій Раді і потім Верховній Раді. При повторному вивченні рейтингу 6 балів було присвоєно пропозиціям Доброморськ, Тилігул, Причорноморськ, Сонячноморськ, Морислав, Портовськ та Аксинськ. Ці варіанти отримали багато критики від робочої групи, особливо у філологічному плані. Критерії були розроблені, але я шкодую, що ми не внесли серед критеріїв якусь ось цю милозвучність, чи якось, щоб воно було якесь таке мало... Такий позитивний присмак, розумієте, тому що все-таки ми ж місто називаємо, і воно якось, хочеться, щоб це було красиво. Так, і хай воно буде історично, там, географічно, там, патріотично, але і красиво. А коли оцей Портовськ, друзі, ну, ні, я нічого не маю проти порту, як підприємства, і все-все-все, але ж, у мене, знаєте, оця асоціація, Атос, Портос, Араміс і Д'Артаньян. Ну, Атос... Портовська, і Аксинська. Хоча там є критерії, вони все там проходять, можна все це подивитися, там і історичні всі ці моменти. Воно все пройшло, воно набрало 6 балів. Сказали, що ми не будемо нічого обрізати, хай буде так, трошки були суперечки різні ці, але може дійсно, якщо воно все так, якщо дати шанс всьому, що набрало 6 балів, всім назвам, тоді всім. Ну, може, в цьому є і якесь таке... раціональне зерно, тому що, як пан Петро сказав, Кутинець, він дійсно сказав правильно, що якщо ми почнемо зараз самі щось придумувати і прибирати або додавати, і посунемо критерії на друге місце, то як ми потім будемо людям пояснювати, яким чином ми сформували цей список? Громадське обговорення варіантів назв та опитування будуть тривати з 4 по 8 жовтня. Одночасно на базі Палацу культури та електронній платформі ЕДЕМ. Перед цим робоча група збереться ще раз – 3 жовтня.